це приїжджий чоловік з Донеччини. Він, як і багато інших, пішов на плюс-мінус керівну посаду не з місцевих, а тому що місцевих в багатьох випадках не призначали. І саме донецькі стали у нас там керівниками, ну або першими особами, або в керівництві. Він працював тривалий час. Не з початку окупації, але якийсь такий період доволі тривалий до вчорашнього дня. Це в'язниця, це катівня. І партизани нагадали, що ну ніхто не уникне відповідальності, в тому числі такої людської відповідальності, як учора цей товариш. Один момент. Другий момент – це те, що взагалі спротив існує, спротив сильний, спротив може собі дозволити такі акції. Я думаю, що це була не остання особа, він був, ну, як мінімум, під увагою ФСБ, якщо не під охороною. От, і це вчергове наводить паніку серед в рядах ФСБшників, в рядах окупантів.